Це Анна Жеревчук. Анонс жартівливої акції побачила на сторінці зоопарку у одній з соцмереж. Свого таргана дівчина назвала Андрій. Комаха стала поживою для жаби-водоноса. Це дуже цікава ідея. Можна долучитися до благодійності і допомогти зоопарку нашому. До цього потрібно відноситися не з такою, що це помста, що я там скармлюю свого бившого, да, молодого чоловіка. До цього треба підходити з таким жартівливим відношенням. І мені здається, жабки дуже сподобався тарган. Ідея символічної помсти колишньому кривднику або кривдниці виникла у Європі, говорить екскурсоводка Миколаївського зоопарку Інна Гонтарюк. У Миколаєві така акція прем'єрна. Символом нещасливого кохання та одночасно обідом для мешканців тераріуму стали середземноморські таргани, яких також вирощують у зоопарку. Ця акція буде сприяти допомозі нещасливому коханню. Ось, для того, щоб знайти щось нове та взаємне. Ось. А ще ця акція допоможе нашим тваринкам. Допомога полягає у благодійності. Кожен учасник мав за свого таргана заплатити. Ціна не була фіксованою. Кожному пропонували співставити вартість з жагою помсти колишній коханій людині. Після сплати потрібно було надіслати скрін з підтвердженням на електронну адресу зоопарку та написати ім'я для комахи. Таким чином, ці кошти підуть на утримання тварин, на годування, на смаколики. Акція тривала до 14.00 14 лютого. Участь взяли 27 людей, більшість з яких замовили для середземноморських тарганів чоловічі імена. Найдорожчою стала комаха на ім'я Ігор, за яку заплатили 500 гривень. Загалом за допомогою заходу на рахунок зоопарку надійшла 1700 гривень. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.